У Дніпровській планетарії інвестують понад 50 мільйонів гривень. Наразі вже починаються ремонтні роботи. Їх планують завершити влітку, а сучасну демонстративну техніку встановити до грудня наступного року. Оновленням займається організація Аерокосмічний музейний центр культури та освіти молоді, яка працює з НАСА. Із міською радою вже підписали відповідні документи. Будівлю планетарію без зміни цільового призначення віддадуть в оренду музейному центру на 15 років. Співробітників навчатимуть користуватися новим передовим обладнанням. На час реконструкції вони продовжать працювати, адже в планетарії розробили спеціальну програму, за якою він сам виїжджатиме до своїх відвідувачів, в першу чергу до школярів. Згодом після ремонту діти зможуть відвідувати планетарій безкоштовно. Я нагадаю, Дніпровський планетарій відкрили у 60-ті роки. Нещодавно він відзначив власний ювілей – 50 років. Ремонту будівля не бачила стільки же, обладнання повноцінно також не змінювали. К осені 2019 року у нас буде найсучасніше в світі, ви повинні розуміти, проекційне обладнання. Абсолютно вірно. Це те, яке буде давати повну ілюзію космоса, Вселенной, то мы хотим сделать, чтобы с 2020 года мы в этом планетарии регулярно школы нашего города проводили плановые учебные занятия для школьников. Берем на себя обязательство немного расширить экспозицию, вывести за зданием планетария, есть небольшая площадка, мы хотим сделать ее закрытого типа, подписали договор с Южным машиностроительным заводом о том, чтобы там разместить экспонаты старой космической техники, которые можно выставить там для обозрения, и там же сделать небольшую фуд-зону, это уже будет в 2019-2020 году, и в 2021 году сделать надстройку, которая позволит наблюдать звездное небо.